Християнську інтелектуальну гру для молоді проводять священики у контексті Року святих таїнств, яким в Українській греко-католицькій церкві присвятили 2012 рік. У всіх деканатах Тернопільщини такі змагання вже провели, каже прес-секретар Тернопільсько-Зборівської архієпархії отець Олег Харишин. Хочемо, в першу чергу, наблизити до нашої молоді розуміння, що таке свята тайна. Тому що цей рік, 2012 рік, є проголошений в нашій церкві роком віри. І, власне, суттю нашої віри, і заради чого взагалі ми, скажімо, себе можемо визнавати, бо говорити, що ми є християни, власне, ми маємо розуміти святу тайну. Отже, це те, що Бог нам залишив як знак своєї присутності. Через святу тайну велика Божа благодать входить в наше життя. І ми, як християни, завжди повинні, перше, розуміти її, а також постійно, і ми скажемо, що по можливості брати в них участь. Ми говоримо про святі тайни сповіді, святого причастя, є також, знаємо, інші святі тайни. По одній команді з молодшої та старшої груп із кожного деканату змагатимуться на єпархіальному рівні в суботу, 27 жовтня, у Тернопільському інституті післядипломної педагогічної освіти. Розпочнуться змагання об 11 годині, завершаться близько 18-ї. Є багато команд, знаємо, що в нашій єпархії є приблизно 15 деканатів, від кожного деканату приїдуть представники молодшої вікової групи і старшої вікової групи, тому буде цікаво, тому хто має бажання, щиро запрошуємо взяти участь, тобто прийти, поцікавитися, поболівати за дітей свого деканату від кожної парафії. Думаю, що це буде добра, знаєте, користь і нагода відпочити. В першу чергу це є молодіжне свято, і це дуже важливо. За пропозиціями патріаршої катехетичної комісії, на всеукраїнському рівні змагання відбудуться 10 листопада.